Лучанин Сергій Тихола скаржиться на місцевого підприємця, який постачає пластикові вікна та двері. Мовляв, повівся на акційну пропозицію, хотів зекономити. Але все нормально, ми все робимо. Ніяких сумнівів у вас не повинно бути. Я ж говорю, а хто мені розбереться у балкону? У мене дерев'яний був балкон. Все, спеціалісти прийдуть, розберуть, вам все зроблять, як має бути. Договір уклали, деталі привезли із запізненням в цілий місяць. Обіцяні майстри прийшли наступного дня теж невчасно. Подивились та пообіцяли повернутися все зробити через 2 дні, каже пенсіонер. Я дзвонив до їх, говорю, що так і так, вже 4 дні прийшло, мав свято робити і все. А каже, це віддільний заказ. Тобто монтаж цього балкона, то є віддільний заказ, то він там якась сума 1300 чи 1200. Я кажу, то ви мені тільки сьогодні сказали, що є віддільно, де він в мене в договорі? А вона каже, ні, цей листочок в нас залишився, а то, що у вас договорі, там немає. І зараз я читаю цей договор, ну, дійсно, він тільки на балкон. І отак мене обдурили. Коли група 12-го каналу завітала в офіс підприємця, самого бізнесмена не було. Офіс-менеджерка набрала шефа, і він пообіцяв прокоментувати ситуацію за 2 дні. Ну, 9-та там, 8:30, котра? Я можу їх почнемо в середу. Давайте в середу. Поки директор обіцяв коментар, до офісу завітали ще одні обурені клієнти. Понеділок мали двері бути. Мені сказали, що 29. На вихідні мали бути в 12 годин. Розумієте, це і так починається. Я вам що, пацан, що ви мене обманюєте? У середу, як і домовлялися, ми знову завітали до офісу «Кінгпласт», аби поспілкуватися з підприємцем. Зачинено. Підприємець Сергій Валентинович, виявляється, дурить не лише клієнтів. Сергій Тихолас на обіцяних майстрів вже не сподівається, судитися теж не збирається, розуміє, що не прочитав уважно договір. Чітко фіксується таке поняття, як зобов'язання споживача, який зобов'язаний перед тим, як вибрати, свідомо зробити покупку, заказати послугу, чи товар, чи роботу, він зобов'язаний уважно ознайомитися з усіма документами. Пенсіонер вже розібрав старий балкон самотужки та сподівається, що знайдуться майстри, які допоможуть встановити нові пластикові конструкції. А поки рами та вікна загромаджують квартиру.